Пошкоджені стіни і вікна житлового будинку, розірваний газогін, зруйновані котельня і господарські прибудови. Жителька Комишувахи, 85-річна пенсіонерка Лідія Рудченко, показує на своєму подвір'ї наслідки ворожого артилерійського удару. Каже, російські військові обстріляли вулицю 9 лютого, а вони з дідусем і донині не можуть отямитися. Куди прилетіло? Отуди, ото ж я вам кажу. На подвір'я? Да, біля хати. Даже ось метрів три, якби то і все. Ото ж кочегарка була, нема. Ото всі сарайчики, всі вони не той. Бачите, все воно подроблено, все. Туалета нема не в хаті, в нас у хаті був туалет. І на дворі нема, бачите, туалети. Снаряд розірвався прямо за вікном. У цей момент подружжя було в хаті. Я в себе, допустимо, в спальні сиділа, дивилась телевізор. Виключився світ, тоді як дало, мене отак підкинуло. Із кроваті підкинуло, і отак очки, то я злякалася, побіг, а дід мій був у своїй спальні там. Я туди кажу, дід, ти живий, а він каже, а що таке? Він навіть не почув, що на ту сторону той. Навірно, лежить десь там, робить нічого, нажав на курок, хай летить куди-небудь. От і прилетіло сюди. Що тут? Ні воєнних, ні солдатів, ні машних воєнного об'єкта. І так по всій Комишувахі. Електрику у будинку відновили одразу, каже Лідія Миколаївна. Опалювальна система і досі пошкоджена, а на подвір'ї – залишки зруйнованих будівель. В першу чергу нам треба газ, зробити газову ту, щоб тепло було, що хоч на зиму, може, за літо що зробимо. Трохи, може, грошей назбираємо, чи... а я пенсія як 3600, що це за той. А як ви зараз грієтеся? Ну, ми топимо плиту, у нас є Пічку. Печка, дали дров нам. Привезли, ну ще до того нам ото ж возили, як ото дрова безплатно, так ми оце в нас, звісно, дуже той. Аби зафіксувати пошкодження нерухомого майна, а також вивезти уламки з подвір'я, необхідно звернутися до селищної ради із заявою, розповів голова громади Юрій Карапетян. Процедура наступна. Люди приходять до ЦНАПу, пишуть заяву щодо обстеження житлового будинку, і комісія робить акт обстеження. І з подальшим затвердженням на сесії. Якщо потрібна допомога людям в чомусь там, ми допомагаємо нашим комунальним підприємствам вивозити сміття і так далі, і тому подібне. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.